Письменники, митці, науковці, військові та політики. 26 особистостей, які з кінця 19-го та до початку 21-го століть вболівали за свободу, незалежність і розквіт України. Це все виставка «Люди свободи», яка із 16 лютого розпочала свою роботу в Державному історико-архітектурному заповіднику «Стара Умань». Перші відвідувачі – це уманські студенти. Вони по-різному знайомі із життям українців, діяльність і боротьбу яких за свою державу представлено в експозиції. І сьогодні ми відвідали цю чудову виставку, яка посвячена саме людям свободи. Отже, наша група, ми навчаємося на історичному факультеті Уманського державного педагогічного університету. І всі прізвища, які ми сьогодні побачили, вони нам знайомі, адже в курсі вивчення історії, безумовно, ми про них згадували, адже ці люди, вони дійсно варті уваги і їх повинні пам'ятати. Ну, особисто для мене це Микола Міхновський, тому що, я не знаю, просто для кожної людини є щось близьке. І особисто його біографія і от його це стремління, скажімо так, от воно мені подобається. Ця людина, вона нездоланна своєю особою, саме своїм буттям і своїм єством. Більшість імен мені не знайомі, але от, скажімо, такі ім'я, як Сергій Корольов або Лесь Курбас, мені знайомі, оскільки це ім'я, які ми вивчали ще в школі на загальноосвітніх предметах, такі як українська література, фізика, ні на одному з цих предметів не розказували про їхні діяння щодо України, про їхні прагнення щодо незалежності України і так далі, і тому подібне. Тобто розказували лише за їхні досягнення у тій чи іншій науці. Цікаво сьогодні на такій виставці побувати і дізнатися про них зовсім нове? Звісно, цікаво, адже ці люди зробили вклад, вони як... Можна сказати, працюють в тіні, працювали в тіні, і дізнатися зараз їхні імена – це дуже натхненно, чесно говоря. Із тих нових імен, які ти для себе відкрив, борців за Україну, хто цікавий тобі? Найбільш цікавий – той молодий хлопчина Назар Войтович. Йому було всього 18 років, коли він попрощався з життям, можна так сказати. Але цей вчинок... Він вартий багато інших. На таких людей треба рівнятися, я вважаю. Що відкрила з цієї виставки для себе нового, це те, що я побачила цих постатей з іншої сторони, і вона є для мене, можна сказати, такою пізнавальною. Якщо говорити про цих постатей, хто конкретно мені найбільше сподобався, то я, наприклад, передаю свою перевагу Лесю Курбасу, так як я вважаю, що саме він поставив такий фундамент українському мистецтву, адже саме він зблизив людей до творчості, до прекрасного, адже він є основоположником українського театру. Директор Державного історико-архітектурного заповіднику «Стара Умань» Олександр Мельничук зазначає, що виставка буде тривати 3 тижні та буде безкоштовною. Виставка була проведена з ініціативи управління молоді та спорту і за сприяння нашого міського відділу. Ініціював створення такої виставки Український інститут національної пам'яті, і започаткували вони її в місті Києві, потім виставка поїхала в Одесу, місто Дніпро, Чернігів, Черкаси, і вже Черкас цю виставку приймала наша Умань. Заповідник, скажімо так, символічно приймає цю виставку, оскільки 2017 рік, виставковий сезон відкривається саме цією виставкою. Під час відкриття виставки секретар Уманської міської ради Людмила Кирилюк зауважила, що ми маємо завжди пам'ятати і шанувати тих, хто боровся і продовжує боротись за Україну. А В'ячеслав Зозуля додав, що бажає усім ніколи і ніде не соромитись того, що вони українці. Зібрані тут наші українці, наші земляки, які своєю працею, своєю боротьбою відстоювали незалежність нашої України. Символічно, що дана виставка відбувається напередодні Дня Героїв Небесної Сотні. І дуже цікаво, 26 історій, життєвих історій, які показують нам, як люди дійсно відстоювали незалежність нашої України. І наймолодший із них – це Назар Войтович, який своїм життям віддав найдорожче, що в нього було – це життя за нашу незалежність нашої держави. На жаль, приходиться констатувати той факт, що і сьогодні доводиться боротися, відстоювати нашу цілісність, суверенітет нашої держави на сході України. І ми повинні завжди пам'ятати і шанувати всіх тих, хто доклав максимум зусиль, хто на протязі всього свого життя
боровся за Україну. Я хочу сказати, що в минулому році ми завершили конкурс і завершили реконструкцію алеї героїв в нашому місті. Сьогодні оголошується конкурс на проект пам'ятника Небесної Сотні, який буде встановлений на алеї героїв. Тому я звертаюся до всіх творчих людей, до всіх архітекторів, щоб приймали участь в даному конкурсі і щоб на нашій алеї героїв був дійсно той пам'ятник Небесній Сотні. Коли я зайшов в цей зал і я дивився цю експозицію, знаєте, от таке в мене сором з'явився за те, що я раніше, коли навчався в школі, коли був студентом, нас не вчили в книжках історії про цих людей, які зараз ми тут бачимо. Ми чули про Корольова, який був науковцем, який там переміг космос і всьому світу показав. Я побачив Володимира Васюка, пісні якого я співав дуже багато. Це та людина, яка прославила Україну червоною рутою. Знаєте, цікаво було бачити Миколу Левантовича, коли навчався в музичному училищі. От, така була гордість за наш щедрик, наш український щедрик у фільмі «Один вдома». Всі це бачили цей фільм, пам'ятаєте? Я подивився на наймолодшого героя Небесної Сотні і подумав, 18 років. А скільки років зараз вам молод? Комусь, можливо, навіть менше. Комусь, можливо, теж 18. І от я дуже хотів би вам побажати, молод, щоб вам через 20-30 років не було соромно за те, так як було соромно сьогодні мені, що я колись це все не знав. У нас немає з вами іншого часу, крім того, в якому ми живемо. Минуле вже не повернеш, майбутнє ще наступив. Від кожного з нас зараз залежить, якою буде ця країна. Розпочинається виставка «Люди свободи» ім'ям Миколи Міхновського. Завершує її наймолодший із представлених в експозиції українців Назар Войтович.